Це тема дня на каналі ЮА Харків. Я Валерія Гецько. Жестовою мовою перекладає Тетяна Коваль. Сьогодні в Україні відзначають День Соборності. Посадовці покладають квіти до пам'ятників, громадськість будує живі ланцюги. А ми ж з вами поговоримо про людей, які соборність створюють, як живі зв'язки між людьми у різних регіонах України. Гості теми дня – піар-менеджерка форуму «Слобода культ» Іванна Скиба-Якубова та Ілля Балашов, один з організаторів проєкту «Мандрівники зі Сходу». Я вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Проєкт, в якому брала участь Іванна, знайомив Закарпаття з культурою Слобожанщини. Ілля ж возив дітей з прифронтової зони кількома містами України. Але усе по черзі, і спочатку ми подивимося сюжет. Відкрийте ваші вуха і ваші серця. В ефірі радіо «Афродита». Така собі продовження історії радіостанції УПА, власне, кодова назва була радіо «Афродита». Вона з 43 по 45 працювала, в 45-му була знищена НКВД, але я собі уявляю, що вона далі працює. Сьогоднішній концерт якраз буде таким, який є, ну, абсолютно відповідає об'єднанню Заходу і Сходу України, тому що виконавець міського Барбара, він є зі Львова, але вже 15 років живе в Харкові, працює в театрі «Арабески». Діти зі сцени розповідають про складнощі у спілкуванні з батьками та однолітками. Найважче було грати, як б'ють батьки дітей, тому що мене в сім'ї не б'ють. Участь у виставі взяли діти Смукачева, режисер – харків'янка. Було цікаво, як тут буде, що там будуть робити. Це вистава, яка не мала ще п'єси, тобто ми цю п'єсу, текст вистави, ми створювали під час репетиції, під час занять з дітьми. Якщо дитину бити, то з неї щось путнє виросте. Багатьом з нас було некомфортно. Багато таких слів, які ми вживаємо у повсякденному житті, ніби люблячи і виховуючи дітей, і стараючись для них зробити краще в цьому житті, ми використовуємо і тим самим ображаємо наших дітей. Ця вистава стала завершальним проєктом двотижневого форуму «Слобода культ». До цих 100 подій, які ми анонсували, які ми зробили, додалися ще ті події, які народилися теж під час спілкування слобожанців і закарпатців. У рамках форуму «Слобода культ» на початку травня з Харкова до Ужгорода вирушила 20-тонна фура з театральними декораціями, картинами та арт-об'єктами. Форум розпочався 15 травня і тривав 2 тижні до сьогодні. За цей час більше сотні митців, художників, музикантів та артистів з Харківщини виступили на Закарпатті на стаціонарних майданчиках та просто неба. Це був дуже побіжний огляд того, що форум «Слобода культ» возив на Закарпаття. Двома словами, в чому була ідея цього, що ви возили, показували, якої реакції ви чекали, і чи відповідала вона тій, що ви дійсно зустріли? Ой, ну якщо дуже коротко, ну взагалі вся ця історія цих форумів «Слобода культ» і попередніх до нього «Галіція культ», «Дон культ» і наступних, які далі будуть, вона про те, щоб от Оля Сагайдак, яку ми бачили в сюжеті, засновниця, вона дуже гарно говорить про те, що наша задача – затягти країну мережевом приватних стосунків, да? Людина до людини, інституція до інституції. Це історія про знайомство і про розвінчання міфів. Да? І, а насправді, ну, для мене, наприклад, це ще стала історія про дзеркало. Ти їдеш в гості познайомитися, але водночас ти так ніби дивишся в дзеркало, і ти дуже багато довідуєшся про себе. Ну, якщо ти потім після цього спиняєшся, якось рефлексуєш і думаєш не тільки про тих, до кого ти поїхав, а й з ким ти поїхав і до кого ти повернувся. І це така, така історія про відкриття, в тому числі, себе. Да? Що ми про себе знаємо, хто ми такі, які у нас проблеми, які ці проблеми є спільними протягом всіх цих тисячі кілометрів, да, від Харкова до Ужгорода, які є якимись локальними і приватними, що ми з ними будемо робити. От. Ну і я думаю, що от якщо говорити про відкриття, багато відкриттів, ну радше, знаєте, не відкриттів, а підтверджень того, що ми і так знали, але з чим ми дуже мало щось робимо. Да? Ми такі дві провінційні точки, кожна з яких пишається якимось там своїм минулим, приналежністю до якихось імперій, до Австро-Угорської або до Російської. Ну є ж, да, оцей сентимент десь у якоїсь частини людей.
кожна з яких боїться зробити якийсь такий крок, якийсь прорив, але дуже кричить, що ми там самі великі, самі перші, там ще якісь. І кожна по-своєму законсервована, і ми маємо таку консервацію державних інституцій, культурних інституцій. Да? Але, на щастя, і там є якась така купка людей, яким не байдуже, які намагаються будувати ці зв'язки. Ну і, мабуть, було дуже важливо відчути, що, да, що от такі самі божевільні, вони є десь по всій території країни, і от ми намагаємося їх поєднати. Пане Ілля, ви менеджер проєкту «Олені Святого Миколая» і один зі співорганізаторів цієї поїздки «Мандрівники зі Сходу». Розкажіть, будь ласка, як новорічна волонтерська місія перетворилася на літню поїздку школярів Україною? Волонтерська місія наша про те, що діти з прифронтової зони шлють листи, і дуже-дуже-дуже багато листів, вони десь схожі. Але є особливі листи. Особливі листи, які не схожі ні на що, що було в базі. В нас там в тому році було 1700 дітей, і з них можна виділити там 10-20, які не схожі. І один з цих листів, це писав колективного листа 11 клас Золотівської школи, і вони кажуть в цьому листі, що ну, ми хочемо познайомитися з Україною, що ми тут живемо, і що познайомитися з різними містами. І ми собі запам'ятали цей лист, але виконати в рамках того проєкту «Олені Святого Миколая» ми не змогли. І в нас це такий борг, який ми так тягали півроку і намагались робити так на плече. І що робити? Вже літка, вже немає Святого Миколая, Діда Мороза і Санта-Клауса, вони всі разом десь відпочивають, а ми тягаємо цей тягар. І ми скооперувалися з фондом Жадана тоді перший раз, тому що ми робимо десь дуже схожі проекти насправді на лінії розмежування. І кажемо, слухайте, давайте зробимо щось разом. І ми там одне, друге, третє поговорили, о, ось це підходить, робимо цей проект, де ми будемо брати гроші. Давайте спробуємо на спільно кошти зібрати. І от з цього моменту, де з'являється спільно кошт, насправді йдуть ті ланцюжки, про які вже була річ. Тому що коли люди скидаються з різних регіонів, там хтось по 50 гривень, хтось декілька тисяч, це вже ці ланцюжки, це вже підтримка цих дітей цього проєкту. Зараз давайте якраз послухаємо цих дітей, що вони говорили перед пояснюючи, навіщо вони хочуть поїхати. Я не виїжджала практично нікуди за пределы своей області. Я родился, так сказать, в глубинке. Я хочу видеть, ну, страну, в которой я живу. Я не очень так много путешествовала по Україні, і на Западной Україні я вообще не была. Ну, я слышал, что там у них культура более развита, чем у нас, поэтому мне бы хотелось посмотреть, убедиться, так ли это. Поделиться чем-то своим, поделиться тем фактом, что мы тут тоже украинцы, что мы тут также изучаем ту же историю, тот же язык. У жителів Донбасу так є оцей стереотип, і хочеться, щоб все-таки був схід і захід разом. Ми теж люди. Відео, що ми побачили, воно було опубліковане як візитівка на сайті «Велика ідея», де збирали гроші на поїздку через спільний кошт. Ви вже казали, що дуже різні люди скидалися грошима, щоб діти поїхали. А звідки були ці люди? Це велике запитання, яке я можу залишити тільки фонду Сергія Жадана, тому що більшу частину проєкту на себе взяв фонд. Наші були діти, наші були ідеї, наші були співробітництво по іншим питанням, але збір по спільно кошту, дуже багато зв'язків саме по регіонах, ну, зробив дуже велике дякую Сергію Жадану. Я можу сказати, ну, продовжити цю думку про зв'язки і як це будувалось, тому що далі ми назбирали 120 тисяч.
почали обзванювати ці міста, де ми збиралися вести дітей, домовлятись, де ми будемо спати, де ми будемо їсти. І відкликнулось дуже багато людей на місцях, які кажуть, що ми нагодуємо вас безкоштовно, ми поселимо вас безкоштовно, ми можемо зробити екскурсію безкоштовно, ми можемо дітей поселити за півціни. Таке теж було. І цей зв'язок, він почав ще почувати ще на іншому рівні, коли нас приймають як гостей, а не таких дуже, що люди дуже відкриті, вони хочуть показати, які вони насправді цим дітям. Тобто вони є потреба показати, українців з різних регіонів для спілкування, дізнатися одне про одного. Нас возив у Львові на екскурсію водій, і ми з ним розмовляли. Він дуже розчарований. Він каже, що ось ми в 14-му там все робили, все скидали на армію, а зараз шокується. І я йому почав розповідати, що роблять там харківські волонтери, дніпровські, київські, яких я знаю. І він такий каже, ви повинні це розповісти на нашому радіо. Він так воодушевився, тому що в нього теж багато міфів. В нього багато міфів про те, що Львів все робить, а всі інші роблять менше, ніж Львів. Тобто, і це таке поєднання, коли я повністю підтримую, коли поєднуються дві особистості, дві людини, обличчя до обличчя, то міфи розсипаються. Вже не можна казати, що думка змінюється, люди по-іншому відносяться. Те він собі наміркував, щось вигадав, йому так здалося. І він теж не виїзний. Він живе у Львові все життя, він майже не там їздить у Ужгород, на Донеччину чи Харківщину він не їздить, він не знає, що тут. А коли столкнувся, вже сумніви, вже якось по-іншому. І ці діти також, вони їх приймають, вони розуміють, що там теж свої люди, там теж українці, там теж. І кожне місто, де ми були, якісь свої особливості намагались показати. Ось ми бачимо мапу, це 5 міст. Угу. Назвіть їх, будь ласка, і скажіть, як ви заїхали ще й у Чернівці поза планом? Ми спілкувалися в процесі з дітьми, де вони хотіли бути. І в Чернівці ми заїхали, тому що діти такі, ми бачили там картинку з університетом. Тобто, і ми швидко передомовляли, щоб взяти саме Чернівці. Я можу від себе сказати, це моє особисте, більш за все мене здивувало Запоріжжя, насправді. Це було дуже дивно, я був багато разів в Запоріжжі, і мені здавалося, що таке індустріальне, сіре, сумне місто. Але те, як нас там зустріли цей раз, саме як мандрівників... Показали інший бік цього міста? Так, того, чого я ніколи не бачив. Тобто, спочатку з нами зв'язалась мережа аптек і сказала, ми все зробимо. І вони справді від початку до кінця нас поселили, годували, катали, в нас був подорож по Дніпру, коло зробили хортиці, тобто екскурсії. І вони настільки були щирі, відкриті в тому, що вони робили, що мене це дуже торкає. І ось у Львові вони були дуже зайняті, в них було багато туристів. Дуже багато, нас також там погодували, все зробили класно, але було таке відчуття, що як би не наразі. Тобто, так класно, ми все зробимо. Львів'яни дуже відкриті, ми все зробимо, погодуємо, все буде добре. Вони справді все зробили, але було видно, що вони що мене дуже здивувало, вони закривали кафе для того, щоб діти поїли, щоб не було інших клієнтів. Дуже старалися, але було видно, що в них всі ресторани забиті, магазини забиті, купа туристів, і ми якби не наразі зараз. Для мене що важливо в цій історії, що коли ці діти їхали Україною,
Золочів, Харків, Львів, Чернівці, Одеса, Запоріжжя, то всі ті люди, які їх приймали, вони сприймали цих дітей як своїх. Це одне, а друге – те, що вони всі справді хотіли, щоб ці діти сприймали ту територію, куди вони приїхали, як свою. І оце, насправді, для мене дуже цікава штука, тому що, по-перше, це питання відповідальності, да, нашої взаємної відповідальності, а по-друге, це питання оцього свого, що таке це своє. От, насправді, у нас сьогодні день соборності. От як ми розуміємо, що це таке взагалі ця соборність? А це ж насправді дуже така, ну, тонка і цікава штука. Ми говоримо це слово, не дуже розуміючи, що це таке, да? що за цим стоїть. А якщо відкинути, там, скажімо, релігійний контекст, да, коли це там мова йде про Вселенську церкву, тут є такий подвох. Да? Тому що оця філософія соборності, яку славянофіли колись придумали, вона з одного боку про дуже важливу штуку, про відповідальність усіх перед всіма, і про взаємне таке збагачення. От заради чого там проект «Слобода куль», заради чого бієнале сучасного мистецтва, яку ми зараз робимо, заради чого мандрівники зі Сходу, да? Це заради обміну досвідом. А з іншого боку, в тому самому концепті прихована одна інша неприємна річ. Це історія про те, щоб трошки так затиснути індивіда, да? І вивести наперед якесь таке міфічне право громади чи міфічне право нації. Поясніть, будь ласка. Це, щоб пояснити, це треба, ну, взагалі ранніх славянофілів почитати, да, які говорять про те, що от індивідуалізм. А якщо не заглуплюватися, це така західна біда. Це от ваші там Арістотелі придумали. А у нас тут на наших славянських теренах інша історія. От у нас історія про громаду, яка от має домінувати над цими індивідуалістичними поривами. Ну і тут є велика небезпека. І власне ті проекти, які ми робимо, вони якраз в тому числі про те, щоб нагадувати про цінність кожної людини, да, і про право кожної людини. Тому що ми от десь оцю історію взяли про таке якесь громадське об'єднання, але історію про відповідальність всіх перед всіма ми не взяли. Ми дуже погано розуміємо, що таке наша відповідальність. Наша відповідальність у кожного закінчується десь на порозі власного дому. Да? От я вам метафору наведу, вона, можливо, буде трошки небезпечною, але мені здається, що вона зрозуміла. У мене є сестра двоюрідна, да? Ми виросли там бік в бік, нас виховували, в принципі, на якихось там спільних засадах, да? Але все ж таки по-різному. Але ми є родиною, ми рідко бачимося. Там. Вона живе в селі, має двох дітей. Я живу в місті, займаюся культурними проектами. У нас дуже по-різному склалося життя. Да? От проводимо аналогію, там, Харків, Ужгород. Але у нас є щось таке дуже спільне в бекграунді. Ну, я не знаю, скажімо, там жодна з нас не терпить приниження, да? Тому ми виходимо там на майдани або ще на щось. Або ми не даємо хабарів. От це той якийсь бекграунд, який у нас спільний є. Так от, про відповідальність і про соборність. Якщо мої сестри потечуть труби, то найшвидше я не буду мати до цього стосунку. Ну, це не моя біда, це не мій клопіт. А от якщо, не дай Боже, її чоловік битиме, то очевидно, що завтра я буду там і битиму того чоловіка. Да? Чому? Тому що якщо ми цього, ну, по-перше, я зреагую швидше, ніж я усвідомлю це, що відбулося з початком війни, да? Коли там львів'яни, ужгородці, хмельничани, донечани, запоріжці, всі вийшли на кордон, да? Всі стали і поїхали під ружьо. Тому що, ну, це такий природня відповідь, да? І ти не можеш легалізувати зло мовчанням, да? Тому що якщо сьогодні я дозволю, щоб чоловік моєї дружини, моєї сестри її бив, то післязавтра, там, не знаю, чоловік моєї дочки її битиме, да? Ми от створимо оцю таку химеру. І от мені здається, що історія про співіснування в державі, оця соборність, вона на якихось досить схожих засадах будується. От живе моя сестра у дворі, де мої баба з дідом жили, наші батьки виросли. І я до того спадку фізично чи матеріально ніякого стосунку не маю. Да? Я, ну, там, не претендую на фізичну долю цієї спадщини. Але якщо, не дай Боже, завтра через нього будуть там, не знаю, залізницю вести, то я вийду і лежатиму там під бульдозерами доти, доки їх там на кілометр ту залізницю не відведуть, бо це так само мій спадок. І такі самі аналогії, духовний спадок. І я думаю, що такі самі аналогії ми можемо провести, от коли ми говоримо про, ну, наш спільний спадок. І, власне, те, що далеко ходити. От «Слобода культ» у нас закінчилася дуже такою показовою штукою. Це був такий проект «Hello, Galagov».
яким ми всі разом, говорячи ми, я маю на увазі харків'яни, ужгородці, львів'яни, киян, всі, хто брав участь у цьому проєкті, ми намагалися привернути увагу до мікрорайону Малий Галагов. Це такий спадок конструктивізму чеського, який є в Ужгороді. Да? Здавалося б, ну нащо мені харків'янці, той Малий Галагов, він від мене за 1500 кілометрів. Да? Але насправді він так само мій. Правда? Це так само частина якоїсь нашої загальної історії. І якщо ми сьогодні дозволимо знищити Галагов, завтра ми дозволимо знищити, не знаю, Держпром, в якому ми зараз сидимо, а на що він здався, той конструктивізм. І от розуміння оцього спільного спадку і цієї межі, да, де ми маємо, ну, а далі починається наше спільне, отут не лізь, це моє, а далі це наше спільне, і ми маємо за нього спільно якось боротися. От заради цього, мабуть, ці речі. Ілля, що повезли діти додому? Які враження? Про що хотіло говорити потім? Ви бачили ці змінниці якісь? Чи стали вони носіями чи якоїсь цікавої нової ідеї? В мене було повне відчуття, що вони, я не розумів, усвідомили вони цього чи ні, що вони інтегрувалися, що вони стали частинкою великої України, не частинкою своє селище чи міста, а частинкою України. Тому що насправді це були старшокласники, які роз'їхалися по різним містам відразу після проєкту. Але вони вже поїхали в свою Україну. Ну, тобто, вона раптом стала своєю. Тобто, по ним це можна було побачити, але усвідомлювали вони чи ні, це був чи в них таке відчуття, чи ні, я не можу сказати. А як ви це бачили? Розслабленість. Тобто, якщо на початку проєкту було видно по багатьом з цих дітей, що вони дуже напружені, що вони якось не довіряють побоюванням якихось, може десь якісь міфи були, може десь якісь... Тобто, я можу сказати, щоб бути чесним, що ті дорослі, які з ними їхали, в них нічого не помінялось, в них було якась дуже странна уява, з якою я казав там, не кажи, не треба це казати дітям, я потім тобі все... Це дорослі Золотого. Золотого. Ну, там були якісь там, ось ці львів'яни, вони, бачите, сидять по ресторанах, мабуть, в них багато грошей, в нас мало грошей. Ну, таке, ну, це доводилось розмовляти і, ну, пояснювати. Зупиняти. А дітям зайшло як, ну, таке... Належне, так? Як належне, вони були вже у Львові свої, насправді, в Чернівцях свої, в Одесі свої. Ну, в Харкові вони вже були свої. Тобто, вони всюди, де ми проїхали, в Запоріжжі свої, було таке відчуття, що це тепер моє Запоріжжя. По ним було видно, вони розслабились. Ми коли закінчували подорож, було видно, що, ну, було маленьке Золоте, а стала вся Україна у багатьох. У когось ні. Ну, в подорожі було дуже цікаво, ну, спостерігати. Насправді я хотів ще сказати про соборність, тому що це таке ж моя тема. Мені здається, що соборність – це не географія, це цінності. Ну, є купа людей, які не розділяють цінності, в яких не може бути соборності. Коли ми зараз робимо Олені Святого Миколая, в нас по всьому світу підключаються діаспори українські. Для них це цінність якась така остається, цінність України як... як зв'язків багатьох людей насправді. І мені здається, що соборність – це зв'язок. Ну, в кого він є, хто відчуває собі частинкою цього, цієї ідеї Україна, так? Ну, де б він не знаходився. Це, ну, і робить Україну соборною. Поки ідея України як такого, таких людей класних, насправді, людей, які вийшли на Майдан, людей, які роблять класні проекти, людей, які допомагають. Поки вона в людях жива, ось є соборність. Не географічний показник, не релігійний, а саме міжлюдяний якийсь. Щось продовжувати плануєте у цьому напрямку?
Ну, та безперечно, в принципі, всі проекти, з якими ми зараз маємо справу, вони так чи інакше, ну, всі так, ну, закільцьовані. І, ну, скажімо, от я вже згадувала бієнале сучасного мистецтва, яку прийматиме Харків у вересні, да, і це буде спроба показати погляд на сучасність представників і представниць з усієї України, художників і художниць, да, як різні люди в різних куточках України бачать те, що зараз відбувається. Після форуму «Слобода культ» обов'язково скоро буде наступний форум, Закарпаття представлятиме себе, можливо, на Одещині найшвидше. Ну, і таке інше. А от продовжуючи чи закінчуючи те, що говорив Ілля, я думаю, що сьогодні такий хороший день, щоб зрозуміти, оця ідея України, вона яка? Да? Нам, ну, насправді, по-моєму, час дуже багато про це говорити, тому що поки що вона, здається, у кожного якась своя, але це дуже класно, коли ми от її так на відстані кілометрів відчуваємо, да? Що це теж моє, це теж Україна. Я вам дуже дякую за розмову. Сьогодні гостями студії були піар-менеджерка форуму «Слобода культу» Ванна Скиба-Якубова та Ілля Балашов, один з організаторів проєкту «Мандрівники зі Сходу». Ми говорили про День соборності, про соборність як зв'язки між людьми. Дякую вам, дякую за увагу і до побачення.